Поляки розпочали блокування руху автобусів на кордоні. На пункті пропуску медика Шегині вони пропускають по одному автобусу на 2 години. Як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. І скільки ще це триватиме – невідомо. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Курбаков звернувся до польського міністра внутрішніх справ Марціна Кірвінського щодо блокування автобусів на кордоні. Менш ніж 10 днів тому польська поліція повідомила, що пасажирські автобуси перетинають кордон без жодних перешкод. Що ми бачимо сьогодні? Страйкарі блокують рух на дорозі перед пунктом пропуску медика, що прилягає до українського пункту пропуску Шегині. Шановний міністре, пане Марціне Кірвінський, чому ви це дозволяєте? Невже люди мають бути заручниками політичних протистоянь цивілізованої країни? Тим часом у містах розпочалися масштабні акції протесту проти політики ЄС та імпорту продукції з України. Фермери заблокували в'їзди, зокрема, до Варшави, Вроцлава, Познані та інших міст. Лише під столицею Польщі зібралося близько 50 тракторів та 200 протестувальників. За даними польської поліції, акції загалом підтримали до 70 тисяч людей. До прикладу, так нині виглядають вулиці Гданська. А це протест фермерів на дорозі з Познані до Коморників. Замість блокади тут колони машин рухаються з черепашечою швидкістю. Зазначимо, вимоги протестувальників незмінні, а це відмова від зеленого курсу ЄС, який накладає низку обмежень, та зупинка імпорту сільгоспродукції з країн поза ЄС, передусім з України.